В Ужгороді підписали партнерську угоду керівники обласної лікарні номер 1 імені Фредеріка Шопена, що в польському місті Жешув, та обласного тубдиспансеру Закарпаття. Це трьохрічний проект, який дозволить ефективніше лікувати. То відкриття у 21-му. Наших хворих і дозволить нам закрити такі маленькі відділення, які розповсюджені по всій області. Це серйозний крок. Спасибі колегам із Польщі. Ми за взаємною допомогою цей проєкт реалізуємо. Підписання угоди є наступним кроком з реалізації проєкту зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України та Польщі. В проєкті передбачено як впровадження інноваційних методів моніторингу, профілактики і лікування туберкульозу, так і будівництво ще однієї лікарні для хворих на сухоти в області. У першому кварталі слідуючого року провести торги, визначитися з їх переможця, да, буде підрядчик, який буде будувати цю лікарню. Це не лише будівельні роботи, а це буде повне оснащення цього закладу медичною апаратурою, меблею, сигналізацією. У майбутній лікарні будуть діагностичні корпуси, їдальня, трансформаторна та гуртожиток для медичних працівників. Проект загальною вартістю 6,5 мільйонів євро буде реалізовуватися протягом 3 років. Ситуація з епідемією туберкульозу в Польщі є стабільна. Ми лікуємо недуг на самому початку на стаціонарі, а згодом на амбулаторному лікуванні. Але є такі форми недугу, які не сприймають ліки, тому ми маємо працювати над цим. Ми маємо працювати разом над вирішенням проблем недугу. В рамках проекту розробляють пілотну модель виявлення та лікування туберкульозу. Відповідне навчання пройде і медичний персонал. Стартує проект з 1 січня 2019 року.